запропонували рівнянам та гостям нашого міста розтлумачити фразеологізми, які ми вважаємо, знають лише українці. Як з відра. Дощ. Дощ лє, як з відра. Ну, дощ, як з відра, дуже багато. Лється вода, от кажуть, як з відра. Дощ, як з відра. Як з відра, дуже сильно. Не відривати очей. Таке красиве, що не можна відірвати очей. Від прекрасної жінки. Ну, це, можливо, щось дуже сподобалося, і так дивитися. Від книжки, наприклад. Дивитись в одну точку, тобто на вас. Не відривати очей, пильно дивитися. Дерти носа. Коли людина дуже великої думки про себе. Задиратися. Задерти носа, побити носа, споткнутися. Як би бути заносчивим, мабуть. Ну, дуже гонорова. Дівчина задерла носа. Дерти носа, зазнаватися, чванитися. Розв'язати язик. Багато говорить. Ти мовчазний, і тут хочеться розв'язати йому язик. Багато говорити. Це розговорити будь-кого. Багато говорити. Розв'язати язик, нестримно говорити. Відпустити повіддя. Це, можливо, дуже людина з чимось дуже стривожена. Віддихати по повній. Відпустити, дозволити зайву поведінку. Не управляти нічим. Відпустити, коні їдуть, і це відпустити, щоб вони швидше їхали. Відпустити повіддя, не контролювати себе. Перегнути палицю. Лучше не перегинати. Зробити те, що виходить за рамки розумного. Зробити щось чересчур. Ну, не перегинати палицю ні в чому не можна. До дітей чи до внуків щось. Дуже вже багато від них хочу, а треба було б трошечки менше. Перегнути палицю, переборщити.